Ёпта. Нифига себе. Класс. Что происходит? Что, как дела? Это интервью, Вань. У меня все хорошо. Круто. Вау! Да ладно. Здорово. В смысле? Ого, как это может быть? Привет, Владимир. Стас, собственно, является одним из столпов лейбла «Рукодилы», с которым мы создавали вместе лейбл. Он директор видеопродакшена нашего. То есть он закрывает все клипы по продюсированию клипов. А у меня, короче, вот что такие хитрец говорит, поговорим через 20 минут. Говорю, давай по поводу клипа поговорим. Он говорит, да давай через 20 минут. Я говорю, а что произойдет? Начал писать биты в 2003. Вот, и взял гитару тоже в 2003. А до этого занимался музыкой? До этого музыкальная школа по классу фортепиано. Вот. Плюс у меня очень хороший учитель по музыке был. И у меня родители музыканты, поэтому мне, в принципе, у меня другого выбора не было просто. Здесь максимально будет старая школа, классический бит, для того, чтобы человек услышал смысл, который будет в этом треке, поскольку, судя по гармонии, этот бит будет чем-то, сам трек будет чем-то грустным, и бит сам по себе такой добро-грустный. Я очень сильно люблю, когда есть комната в 4 стенах, где я сижу и творю. И никого нету обязательно. То есть это связано с тем, что в тишине я нахожу вот этот вот ключик. Я его нахожу. То есть у меня мысли ко мне сами, в принципе, приходят, когда я нахожусь наедине с сам собой. То есть тут земля такая, здесь хочется писать. Здесь хочется создавать, здесь хочется медитировать. То есть тут сама энергетика этому способствует. Елена такой артист, которому много для вдохновения не нужно. То есть она закрывается у себя в комнате, я слышу, музыка играет, значит, она пишет. То есть мы этим очень схожи, поэтому нам создавать с ней очень легко. Я накидал бит, показал ей, что. Она говорит, скидывай. Буквально набросочек я ей скидываю, там 2-3 часа, у нее готова какая-то наработка, мы готовы ее записывать. Зараз я витрачаю десь до години на перший куплет і приспів. Я вислуховую, показую це команді своїй, ми приймаємо рішення, це варте продовження чи не варте продовження. І знову ж таки десь годину я витрачаю на другий куплет, можливо, бріджик якийсь, можливо, наспівки якісь, ну щось, вдосконально. Скажімо, ще годину я закінчую прям весь трек. Десь зараз приблизно я витрачаю 2 години, можливо, інколи і більше. Як піде, наскільки глибоко я копну. А раніше я витрачала взагалі хвилин 40, просто мене так... А если так по-рэперски еще? Ні,
Ні, заготовки в мене були. Вони ж копляться, тому що я багато подорожувала і десь якісь ідеї до треків мені приходили, але виходило так, що можливості творити не було місяцями, я б сказала. І я десь собі там нотатничок, там, ну так загалом прям якийсь там куплет чи щось глобальне, воно не приходить. Приходить якийсь рядок, з якого ти розвиваєш все. Можливо, якась ідея прям, якщо раніше до мене приходили якісь умови, заключення якісь от такі, то зараз приходить просто назва треку зразу. От так от, типу, тема така тотальна, гоп. Один із треків, які я вже написала, він і буде називатися «Тихо діти сплять». І ну, дуже мені подобається. Така, я прочитала якось ця фраза, вона завжди була в моїй голові, але коли я прочитала цей напис поряд із нічним клубом, і він для мене став таким символічним, типу, в ньому скільки було енергії вкладено, що все, я просто записала це, думаю, я теж напишу трек «Тихо діти сплять». По-любому якесь одне слово з часом приходить лучше. Ну, одне на строчку може не прийти взагалі. А так, ну, перша думка, вона ж істина, правдивіша. Якось ми розмовляли про медитацію, знаєш, люди медитують. Мені здається, коли творець сідає творити, це також певна медитація. Тому що, ну, по-перше, він присутній тут і тепер, і по-друге, в нього йде якесь спілкування там із своїми думками, десь вже на якомусь вищому рівні, і ти абстрагуєшся і від погоди. Тобто нема такого, що я пишу, виглянула в вікно, ой, пташка прилетіла, запишу. Типу якось, я не бачу цього, тому що я й не заглядаю в те вікно. І для мене, напевно, і немає якоїсь такої суперрізниці, чи я там знаходжуся в столиці, в себе в квартирі, тому що є монітор, є музика з колонки, з тої самої, яку я привезла з столиці, в тому ж самому ноутбуці. Я кажу, всім натхнення не існує, є лінь. Так що, а інформацію черпати можна, звичайно. Найкраще розслаблює природа. Якась єдність з природою, наприклад, рибалка та сама, спілкування з людьми. Просто вільний час ти проводиш, ти релаксуєш, і потім повний енергії і інформації ти сідаєш і твориш свої треки безпосередньо. Якщо ти просто виснажений, вижитий як лимон, трека не буде нормально. Ну, я тобі за це розкажу, що у додатку Aviasales є функція така полетіти куди завгодно. От я обираю, наприклад, Німеччину, а в Німеччині є круте місто Берлін. І дивлюся всі ціни, і набираю, наприклад, дати, і натискаю дзвіночок, стежити за ціною, підписатися. І буду знати, Давидику, коли будуть найдешевші квиточки на рейс до Берліна. Отак. А тепер я хожу. У своїй самоті серед стін рушимо все, нищимо все. Світу океан нам вже ніби басейн. Ворог це лід, заховаєм землі. Так зникає наш дім. Мне не хватило... Да, мне тоже. Да, согласна. Вот, начало классно, там дальше раскройся больше. Согласна. Конечно, бывают моменты, когда я начинаю, как и на всех артистов, я очень давлю, потому что я очень хочу, чтобы артист не сдавался. Ну, я бы переписал, потому что было немного, вот, слышно было, что ты старалась. Я стараюсь. Я говорю, Алена, давай, надо спеть этот бэк, надо его... Все, я сказала, я не могу. Значит, если он не идет, это знак, значит, все, значит, он не должен быть там. Я говорю, нет, это не знак, это просто у тебя он не получился один раз, а ты не хочешь его сделать вот второй, третий, четвертый. Ну я же его не чувствую, я же его не понимаю. Мы такие успокоились. Я говорю, а теперь давай споем. Чуть-чуть больше голоса.
Особенно вот, Может, потому что... Ну, хорошо. можно начать спокойно, а потом дальше, чуть дальше хотелось бы немножко раскрыть голос, чтобы было чуть-чуть напора больше. Доки цей свічений сни, доки цей свічений сни, доки цей свічений сни. Можна без Доки цей свічений сни, доки цей свічений сни, доки цей свічений сни. Так душевно. Мені подобається природа, подобається ця вілла. Прикольно. Фрукти подобаються, їх різноманіття, подобається флора, фауна, тваринки ці всі, яких я бачу, звуки, які є. Крім сьогоднішньої ночі. Сьогодні якась корова всю ніч мукала, хай Бог милує. Я вже відвикла просто від цього. А разом з нею вся флора і фауна відкликалася на її клич. Не подобається комунальна квартира, в якій ми живемо. Те, що у нас 15 чоловік. Я відвикла від цього, я вже якось звикла до усамітнення. Не подобається антисанітарія, яка відбувається навколо, ринок, на якому я купую продукти, це просто жесть. І не подобається, що темніє рано. Я б хотіла, щоб в 9 темніло, а не без щось 7. Тут навіть надто короткий світловий день. По розміру, як обично. Мені вже не подобається ця ідея. Не було таких волн, коли ми сюди прийшли. Боже, как эти волны переехать? Я не знаю. Хай помилує. Боже, мені так страшно. Боже, там воно такі волни, просто жесть. Це приплив начався, так? Зараз буде пі***ць. Це буде постоянно. Таток самий мокрий. Ми мокрі взагалі, нас купа вмило. Мені вже не страшно. У мене дуже пече лівий глаз, бо в нього попало дуже багато соляної води. Ну, і так типа красиво. Якась така необична лодка. Ой, ну і нахер. А хочеться заспівати Banana Way, розумієш? Banana Way, Banana Way. Wow! You're alive! Що тут мене крутить? Вот ваш дом, друзья. На туре нету спальных мест. Ненавижу ваш гребаный рэп. Коля дуже великодушний. Убирайтесь отсюда. Трусики переодеваешь? Ой, ну что, продолжаем позор? Нет, ну, наверное, я бы не сожрала что-то говно, например, за деньги. Вічно ржуча людина.